Всім привіт, роблю обзор пасок у Варесі. От, наприклад, паска віденська. Прикрашена такою стрічкою. Мигдаль зверху. Пише Христос Воскрес з Великоднем. Ціна 184. Раніше коштувала 231. Кекс пасхальний сирний. Де його тут шукати? Оце, напевно. Да, це він. От. Це сирний. Кажуть, коли Пасха, Пасха – це коли сирная, а куліч – це коли просто куліч і куліч. Дальше. Отакий варіант. Пасха домашня. 185 за кілограм і 51 за 280 грам. Оця іменно. На вагу. Є такі маленькі. 165 за кілограм. Це все на вагу. Зважені. Потім такі варіанти. Паска Делікато 150 в упаковці. Потім такі. Паска сирна. Угу. І паска святкова. В ціни. Ось такий маленький вибір. Ну, коротше, так. Кому треба на гробки щось поставити, то це найкращий варіант. Маленькі пасочки такі. Христос Воскрес!